Біля меморіалу Слави збираються тисячі мешканців Шостки. Тут розпочинаються урочистості з нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом. Ми побіділи. Дорого обійшлась нам ця війна. Вам осталось удержати ту победу, щоб вона осталась навіки. З вітальним словом виступають народні депутати, керівники міста, району, а також поважні закордонні гості, серед яких очільник польського міста Слубице. Дякуємо. Для нас, як і для вас, цей день є дуже важливим. Вдячні ветеранам та всім, хто загинув або віддали своє здоров'я за вільну Україну та вільну Польщу. За вільну Україну і вільну Польщу. Низький уклін ветеранам Другої світової війни, що вистояли в горнилій війні і 1418 днів та ночей наближали світлий день перемоги. На жаль, і на сьогодні на Сході триває війна, де кращі сини та доньки України захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Тож, маючи нагоду, я вітаю вас зі святом, бажаю вам миру, щастя, благополуччя. Велика пам'ять. Казенний завод «Імпульс» в цьому році буде праздновувати 170 років. Это наша с вами победа, что мы живем, работаем. И могу сразу сказать, что Шостка в лице нашего предприятия прямо участвует в усилении обороноспособности Украины за счет производства новейших изделий, которые мы освоили. И от имени всего большого славного коллектива завода «Импульс» я вас поздравляю с этой великой победой. С победой, с жизнью. Все у нас с вами получится, с праздником, с победой. Будем жить. Іноземних гостей у місті багато. Серед них Івде Матіїс з Франції, який, зізнається, дуже любить Україну і, зокрема, Шостку. Мені дуже приємно бути присутнім на святі. Вражений тим, скільки тут людей, з яким настроєм вони прийшли. Особлива атмосфера. Також маю сказати, що слава ваших солдат, учасників Другої світової війни, відома і у Франції. Далі творчі колективи Шостки та району дарують всім присутнім по-справжньому святковий настрій. У насиченій програмі свята невелика перерва, час для спілкування. Іван Кушнірьов згадує, як допомагав партизанам у боротьбі з німецькими окупантами. У Великописарівському районі. Ну, я допомагав не в самому лісу був, а допомагав в самій посілці. Слідів кое за ким і за це отримав пулю. Зійтися у бою з німцями Петру Строкачу не довелося, розповідає його син. Але участь у бойових діях все ж брав після Дня перемоги. Він зустрів на Уралі з курсантами, їх підготовлювали до боям. І коли вже об'явили День Победи, тоді їх погрузили в ешелон і відправили на Дальний Восток воювати з японцями. І він там 2-3 місяці бойов, отримав ордена, медаль за отвагу, і от потім ще 6-7 років служив на Дальний Восток. І потім працював в Шостці на заводі «Зірка». Немає на Шосткінщині родини, якої б не торкнулися події Другої світової. Тому День перемоги тут особливий день, свято зі сльозами на очах. Ви знаєте, я не змогу навіть сказати. День Победи – це для мене, значить, погибший мій отец, погибші мої брати, двоюродні. Это очень большой праздник, очень большой. Были под перекрестным огнем маленькие, на расстрел выводили, как партизанскую семью, маму со мной на руках. Ну, дожили до Святой Победы. Я всех тоже поздравляю с праздником, со слезами на глазах. Щастя всім, міра і добра. З року в рік ми відмічаємо це свято. Це дуже велике, чисте свято, світле. І хочеться побажати всім ветеранам довгих років життя і всього найкращого. Для мене це день радості. Нам є з чого брати примір, з кого. Тобто, діди наші воювали, ми воюємо, захищаємо країну від окупантів. Разом із містянами їхній мер Микола Нога вірить, що мир, який панує у Шостці, наступить в усій Україні. Я всіх вітаю з Днем перемоги. З Днем перемоги. І ми повинні перемагати не тільки ворога, ми повинні перемогти в кінці кінців саму війну і жити в мирі і злагоді. Театралізовані та музичні концерти, виставка військової техніки, частування солдатською кашею. А родзинка дня – військово-історична реконструкція бою. За легендою, група радянських розвідників вирушила в німецький тил, аби забрати звідти сім'ю офіцера. Вже на зворотньому шляху міна, що розірвалася, видала їх місце знаходження ворогу.
Аліс. Ця реконструкція – спільна робота двох військово-історичних клубів – «Батьківщина» та «Пам'ять». Это надо, чтобы люди помнили, что такое война и что война – это плохо. Видели, что это нехорошо и не забывали свою историю. У меня три деда воевали, освобождали Украину как раз что от немцев. Для меня это великий праздник. Во-первых, это с исторической точки зрения как бы, воссоздает ситуации, воссоздает эпизоды конструируемых событий, в частности, Великой Отечественной войны. Плюс имеет воспитательную функцию, и определенный драйв для тех, кто участвует, потому что у меня сегодня, произошел взрыв, То есть ощущения непередаваемые. На цьому святкова програма не завершилася. На шосткінців чекало спортивне свято, концерт духового оркестру, флешмоб «Вальс перемоги», а також благодійний аукціон. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ.